Найвідповідальніший момент. Стандартна тема. Ми так практикуємо в кожному місці трек. Саме зараз від вас залежить, чи... хто був в Тернополі, до речі? О, зашибісь. Значить, ви пам'ятаєте, там в центрі міста Велике Озеро, правильно? Так от саме зараз від вас залежить те, чи підуть від вашого крику по тому озеру хвилі. Хвилі з боярки! Боярка штовхає хвилі по Тернополю! Готові! Файне місто! Та...